Ліва, видиш ліва куль штереться. Ліва іначе спривано, завдиш гість на 20 на 5. Штереться. Ліва 3 на 5. Ліва 3 на 5. Ху і на 30. Ліва пав 40 на 5. Місць на 3 мінус на телеграф. Видиш ліва куль 100. Завдиш гість на 2 плюс на знак 2. По 3 мінус. Ліва і на 3. Ліва і на 3. Пази цігу. Уріду. Пісь на пол на раунос. По 3 мінус. Ліва і на 3. Ліва і на 3. Пази цігу. Уріду. Пісь на пол на раунос. Ліва і на ціла піте сіт. Пісь на 3. П'ятсет.